Головний меседж чергового засідання штабу з питань проходження опалювального сезону – це необхідність розрахунків городян за тепло і енергоносії. Тільки за 3 повноцінних місяці цього отопительного сезону задолженість за тепло наших потребителів приросла на більше ніж 300 мільйонів гривень плюс. Фактично сьогодні задолженість жителів нашого міста за тепло складає більше 800 мільйонів гривень. Соответственно, эти же деньги должны быть уплачены за газ и за электроэнергию. Передусім боргує Криворіжтепломережі та Криворізькій теплоцентралі населення. Як відзначалось на засіданні, всі бюджетні організації розраховуються за надані послуги вчасно. Серед проблемних питань – збереження тепла в багатоквартирних будинках. У міському департаменті розвитку інфраструктури говорять про проблему самовільного перепланування квартир. Окремі власники вдаються до встановлення в обхід закону теплої підлоги з підключенням до системи центрального опалення. Фактично люди, які нарушають правила, вони живуть за счет своих же соседей. Люди платят за услугу, которую качественно не получают. Не по вине Максима Сергеевича, не по вине моей или мэра, а по вине соседа, который решил, что ему так будет комфортнее и удобнее. Є питання у членів міського штабу і до представників екоспецтрансу. Сніг зійшов і відкрив непривабливу картину контейнерних майданчиків. Відтак, одне із завдань на порозі весни – навести лад, у тому числі на місці збору сміття. Снег сходит, мы видим всю красоту, все говорят, что никаких вопросов нет. По селекторам, по совещаниям, у мэра совещания парадки, ни у кого вопросов не возникает, но тем не менее в городе грязно. Ірко Ноненко, Артемій Мельник, програма «Цей день».